тараторила, не дала взагалі нічого сказати. До Саші було дуже багато претензій. Вона не давала нікому сказати слова. Вона і не було ідей. Що це таке? Губна помада цю всю. Ну, камон, ну що це складного? Ти не можеш розраховувати на участь у фіналі в якості фіналістки. Перший сезон був крутий, але наш буде крутіше. 8 учасниць реаліті упродовж півроку долатимуть перешкоди і розкриватимуть таланти. Я готова боротися і доказати собі, що я це зможу. Якщо в мене є ціль, то я маю досягти її будь-якими способами. В першу чергу я прийшла на цей проєкт, щоб довести собі, що я чогось варта. Я буду впевнена йти до перемоги, адже знаю, що я можу бути сильніша. У кожної з них своя мотивація. Після проєкту я хотіла б більше стати впевненою в собі і незамкнутою. Хочу побачити, скільки я можу, як я можу і чи я виграю. Я хочу отримати море емоцій і дійсно справжній кайф отримати на цьому проєкті. Я знаю, що ти зараз бачиш мене, і бачиш, я тут, і я готова перемагати. Головний приз проєкту – поїздка за кордон. Хай переможе найсильніший. Це проєкт «Респект», другий сезон. Ми давно обіцяли нашим учасницям, що в них буде креативний творчий епізод. Власне, цей він і є. Сьогодні ви будете вчити новий для себе танець. Я думала, що у нас буде там якийсь час брейкденс, що ми всі не можемо танцювати. І чому новий? Тому що для вас його з нуля поставив хореограф Костянтин. Стиль хіп-хоп показати мають вони впевненість в собі, техніку виконання, музикальність. Ну і посмішка. Спочатку ми дали нашим учасницям півгодини на репетиції, але потім ми зрозуміли, що цього явно замало. В перші хвилин так 15 я взагалі не розуміла, як я маю це вивчити, я не могла запам'ятати взагалі нічого. Раз, два, воп, задержка. Та-та-та, цак, цак, воп, і раз. Акцент. Саша була зажатою. В неї всі рухи були ось такі дуже різкі. Я так танцюю, я б інакше просто, напевно, не можу. Це музика танцювальна, типу, така. Тут не треба чисто в біт. Це, типу, така, вона, типу, тусуємо, понімаєте? Просто моментами є паузи, де він робить окей, там це, часи, отут треба попадати. А в основному танцюємо. Ставимо ножку, бум, і раз. Два. Тепер дивіться, права рука йде до груді, ліва входить назад, і ми робимо раз, два, міняємо. Три, чотири, п'ять. Корпусом працюємо. Для мене ця хореографія склалася спочатку складною, але потім я включилася. Тут ми вже вкручуємо, вкручуємо і уходимо в сторону. Тепер дивіться, чим легше, ставимо ножку і типу рукою ми як робимо розворот. Бум, часики. Уходимо. Толкаємо ножку. Пройшло ще хвилин 15, потім 20, і я зрозуміла, що я вже відчуваю цю музику, цей танець. Я дивилася на неї, я така, блін, Вік, все, хватить дивитися на Ксюшу, є ще інші учасниці. Але я так від неї кайфувала. Ліва, права і ручки в сторону. Воу. Вкручуємо. І тут такий пафс. Воп, воп і ліва. Права, ліва, точка, не спіша. Сказали слово, розвернулись, па-па, єп, єп. Коли дівчата почали розкачуватися, я зрозуміла, о, це круто. Костя дуже класний тренер, мені дуже сподобалось його зв'язка, його професіоналізм. Типа, а раз, а права йде до лиця, бум. Рух мені сподобався саме останній, там, де оце от, оце просто, о. Оу. Оу, і тут серцеєдка, тра-та-та, авторитет, ого, да? Окей,
Матнула. Там був один рух, там треба було це дуже швидко зробити. Спочатку це не вдавалося, але потім я це встигла зробити все ж таки за музикою. Під час підготовки мені було якось так ніяково, мені здавалося, що мене нічого не виходить. Не можна зразу прийти в зал і все зразу навчитись. Людина знайомиться з напрямком і вона розуміє, що їй можливо бо подобається, або просто ні. Кожна з наших учасниць до цього мала певний досвід танцювальних. Я 4 роки ходжу на танці і для мене це не так складно. Я цим займаюся 8 років і це для мене є цікавим заняттям. Видно зразу, хто займається танцями, хто у сфері іскусства цього, хто просто набирає лише опита, кому просто цікаво. Так як я займалася бальними танцями, для мене цей стиль був дуже важкий. Я танцюю в стилі контемпорарі, то я, звичайно, трішки занервувала. Якщо брати контемп, це ліричний танець, там більш гібкості, більше пластики, в нью-скулі точки, пози, тобто ці є різні напрямки. Хореограф взагалі мені надзвичайно сподобався, з ним я якось могла відчувати цей танець і атмосфера створювалась. Навчитися за годину танцям доволі важко, але таки можливо, і це довели наші учасниці. І ось настав час, коли дівчата повинні були показувати все, що вони навчилися за годину. Першому вийшли Яна та Амалія. Я хотіла кайфанути від цього танцю. Ти красива, Амалія, ти знаєш, що діло не в красоті. На всіх комплімент, у тебе давно імунітет. Тебе так важливо, щоб мої карти і авторитет. Я все це понімаю, но мені тебе нема, привіт, біді. Вона смотрить на мої часи. Мені ж так знає время, його глаза слишком хитрі. Но зачем ты им верю, и пускай льется вино. Я с тобой, мне все равно, милая, все решено наперед. И я знаю исход, ведь ты моя. Сердцеедка, сердцеедка. Вони як технічно все надзвичайно круто показали, так і енергетика від них йшла. Можливо, там були через переживання якісь недоліки, але їх було не видно, тому що я старалася їх обіграти. Я старалася зробити на всі 100, але вже вирішаєте. Круто вийшло, реально. Вони справились з завданням, одні з самих лучших. Дівчата мали досвід, і він їм надзвичайно допоміг у цьому конкурсі. Реально, вони молодці. Аліна з Сашою вийшли на паркет і почали танцювати. Звичайно, що ми дивилися не лише на техніку, ми дивилися на емоції. Найважніше прочувствувати музику і той характер, який тренер дає. Сам танець викликав у мене якісь такі радісні емоції, хотілося ще танцювати, танцювати. Було так весело. Як на мене, це було для мене навіть може вище моєї голови. Ти красива, малая, ти знаєш, що діло не в красоті. На всіх комплімент. Тебе давно імунітет. Тебе так важливо, що от моєї карти і авторитет. Я все це понімаю, но мені тебе нема, привіт, біді. Вона смотрить на мої часи, но не що познать время. Її глаза слишком хитрі, но зачем ти їм вірю? І пускай льется вино, я з тобою, мені все равно. Милая, все рішено наперед, і я знаю ісход. Ведь ти моя сердцеєдка. Я думаю, що я десь не піднажала, тому що я дуже хвилювала, що в мене нічого не вийде. Вона займається бальними танцями. І тобі тут кажуть хіп-хоп з крайності в крайність. Ясне діло, що ти за годину навіть ти не зможеш нормально щось зробити, бо ти привик до балету, який там. Є просьба, щоб не переживали і не комплексували. Дуже видно, що от вони зажаті. Я не думала про те, щоб не забути якийсь рух. Я просто кайфую, тому що я дуже люблю танцювати. Це моє хобі. Було видно, що вона старалася, але вона була така напружена, ну просто. Я не знаю, як на себе, я відкрилася, тому що я так ніколи ще не танцювала, це я знаю свої можливості. Саша була, як завжди, зосереджена. Так само, як і було на цирковому конкурсі, у Саші на обличчі читалася думка про те, що ой, як би щось не забути. Вони просто зажались, бо переживали, навірно. Ну це зрозуміло, перший раз пробують. І тому я трішки націдна з Кості, кисав, що я була закрита. Це для мене мій нормальний стан. Ми оцінювали не вміння повторювати за кимось, а ми оцінювали навіть ту саму енергетику, яка йде людині.
Остання пара – це Ксюша і Настя Корольова. Я дивилася на хореографа, щоб не забути рухи. Я думала, як їх обіграти, щоб це було і музично, і правильно хореографічно. Ти красивая малая, ти знаєш, що діло не в красоті. На всіх компліменти, у тебе давно імунітет. Тебе так важен счет моей карты и авторитет. Я все это понимаю, но мне тебя нема, привет, Биди. Она смотрит на мои часы, но не чтоб узнать время. Ее глаза слишком хитрые, но зачем ты им верю? И пускай льется вино, я с тобой, мне все равно. Милая, все решено наперед, и я знаю исход. Ведь ты моя сердцеедка, сердце. Настя Корольова вперше віднеслася серйозно до конкурсу. Коли я танцювала, в мене думки були, боже, щоб це не забути, я ще щось забуду і все буде капець. Настя впоралась більш-менш нормально, але дуже серйозно. Для її віку вона кажеться дорослою дуже сильно. Спочатку їй щось не вдавалося розкачуватись, але потім під кінець вона розкачалась і в неї вийшло. Вона виступила добре, вона змогла подолати себе, вона була серйозною. За це ми можемо похвалити, хоча у хореографа до цього були питання. Я старалась якось зробити манерно, образно. Я не знаю, можливо, я була трошки схвильована, тому що я боялась щось не забути. Ксюша, як я вже говорила, це як мені бальзам на душу був. Вона така от типажна людина. І її пасує десь відкриватися. Тобто, якщо цей танець серцеєдка, от вона могла би взяти свою типажність. Але я взагалі не думала, що я можу бути закрита, я навпаки думала, що я нормально виклалася. У мене враження хороше, позитивне, бо легко. Вони справлялись, ну, емоційні вливаються, є живі вони. Це дуже важливо, і слухають, не спорять, це вже дуже важливо, є повага. Ну, в общем, молодь, це дуже класно. Таким був індивідуальний конкурс, а які оцінки заробила кожна з учасниць, ви дізнаєтесь на результатах. Ми не будемо з вікою дуже строгими, але кожен отримає ту оцінку, яку заслужив. У цьому епізоді у наших учасників було аж два командних конкурси. Ми дали їм можливість заробити бали перед визначенням фіналістів, які будуть змагатися за головний приз проекту. Привіт всім! Привіт! Це проект «Респект», командний конкурс. Цього епізоду їх буде два. І, власне, перший – це є так званий крокодил. Віка, розказуй, які у нас умови і правила. Ваше завдання – впродовж 5 хвилин показати 10 слів або поняття. При цьому не вимовити ні слова. Капітан команди мав із глядацької зали відгадати, власне, правильно те, що йому показують зі сцени його колеги. Допомагатимуть вам у цьому сьогодні учасники першого сезону проект «Респект», і ми раді їх тут вітати. У першій команді була Саша, Аліса, Яна та Амалія. Саша сиділа в глядацькій залі і відгадувала слово. Суп, шоколадка, салат, тарілка, м'ясо, торт. Саша ніяк не могла вгадати слово «піца». Їй показують трикутник, береш, їж, вона тягнеться. Ні. Трикутник? А що трикутник? Саша, власне, говорила всі слова, що можна, але не піцу, тому вона, власне, його і пропустила. Далі. Друге слово – спрага. Жарко? Сонце? Ну, жарко, натурально, спека. Пити хочеться, типу спраглий, да. Саші легко вдалося його відгадати, адже учасники зі сцени показували досить правильно і зрозуміло. Підзорна труба, бінокль, монокль, не знаю, я забула, як він називається. Третє слово – компас. Що це таке? Ну, реально підзорна труба. Окуляри. Об'єктив, телефоні, камера. Особливо мені стало весело, коли Яна почала показувати підзорну трубу. Яна, підзорна труба – це підзорна труба. Компас – це компас. Північ, південь, захід, схід. Окей? Що це? Що всі показує? Далі, давайте. Пилосос було наступним словом. Мити поли, швабра. Цей металошукач. Учасники показували якісь лопати. В принципі, коли ти знаєш, що це за слово, окей, ти його розумієш. Але коли ти сидиш і вгадуєш, це може бути все, що завгодно, тільки не пилосос. А лопата? Копати не? Що? Робота? Далі, давай.
Наступне слово – водій. Машина, руль, водій. Тут все без проблем, одразу вгадала. Саша молодець. Феєрверк, петарда. Наступне слово – хробак. Носоріг, слон, це ще тварина. Комашка, червячок. Червячок? Да. Пролунало слово «черв'як». Ну, звичайно, що це є синонім до хробака, і тому ми його зарахували як правильне. Слово «караоке» дівчата вгадали практично за 2 секунди, в чому я не здивована. Караоке? Да. Після цього треба було показати ліфт. Це що таке? Якась бігова доріжка, я не знаю, що. Ліфт? Да. Коли учасники почали показувати ось так, то Саша зрозуміла, що це слово борда. Не вгадала Саша слово пилосос, піца і компас. Відповідно, результат 7 з 10. Учасники другої команди Ксюша, Настя Корольова та Настя Морозик також мали показати 10 слів за 5 хвилин. Капітан вашої команди буде сидіти в залі, і члени вашої команди на сцені мають показати це слово так, щоб капітан зміг його відгадати. А вам я бажаю успіху. Розпочинаємо. Настя Морозик сиділа у глядацькій залі і відгадувала, що ж їй показували її колеги зі сцени. Суші. Вгадали буквально за секунду, я навіть не встиг отямитись, як уже потрібно було показувати наступне слово. Якась гідота, рвота, погано, що? Погано. От я реально думала, ну огиди, ну камон, ну що це складного? Не любиш, ненавидиш. Вона розуміла, що це щось погане, якась погана емоція, погане відчуття, але не могла сформулювати саме те слово, яке ми загадали – огида. Ну ненавидиш щось, не любиш, ну блін. Слово «магніт» було наступним, яке вгадала надзвичайно швидко. Притягуєш. Магніт. Слово «парасолька» також одне з легких, і Настя без проблем його вгадала. Парасолька. Насті було надзвичайно легко вгадувати слова, і вона їх вгадувала дуже швидко. Обрізаєш волосся, стрижка, перукар. Слово «феєрверк» було наступним. Салют. Може, що це ще може бути? Як феєрверк? Слово «єнот». Яблуко. Що це? Єнот полоскун, можна показати, що це маленьке створіннячко, яке ось з вушками, ось так от робить. Відповідно, легко можна було провести асоціацію. Полоскати, полоскун, єнот. А чекай! Учасники, як вони його тільки не показували? І так, і сяк. Морозиво. Ну що це? Да, ладно, наступне. Не склалося в них з тим словом, тому вони не вгадали єнота. Селфі, телефон, да. Спортзал. Бігова дорожка, що це? А не вгадати драбину було неможливо. Драбина. Кудряшки. Локони, ну, накрутка. Кудрі – це є застаріле слово. Це застаріла форма слова кучері. Кудряшка с'ю, я не знаю. Кудрі. Ми подивилися в словнику української мови, і воно там таки є. Застаріла форма, але є. Тому це слово ми зарахували як правильне. Отже, друга команда не вгадала 2 слова з 10 – єнот і огида. І ми зараховуємо перемогу другій команді. 5 балів я б поставила Ксюші, тому що вона дуже добре показувала рухи. Найкраще справилась Настя Морозик, тому що все ж таки в неї була найголовніша роль. За командний конкурс плюс 5 балів я кладу собі. Чому саме собі? Тому що я вважаю, що я досить класно впоралася з цим завданням. В результаті перша команда програла, адже вони відгадали лише 7 з 10 слів. Кожен з моєї команди справився дуже добре. Але -5 я поклала Амалії, тому що мені здається, що вона приклала менше зусиль. Я ставлю -5 Алісі,
Я скажу чесно, тому що Саша, я і Яна, у нас просто, я не можу поставити, наприклад, Яні або Саші, тому що у нас є шанс потрапити в фінал. А у Аліси по балам, ну, немає ніяк. А мінус 5 я ставлю Алісі, тому що я була та людина, яка сиділа і вгадувала слова, тому мені найкраще було видно, хто як показував. Я ставлю мінус 5 Алісі, тому що, якби, ми, ну, на мою думку, ми якось яскравіше себе проявляли, вона стояла в сторонці і не дуже все показувала. Дивилась на нас і дивилась, що ми показуємо. Отже, другий командний конкурс у цьому епізоді буде також акторський. Ми хочемо побачити, наскільки ви вмієте взаємодіяти разом. За 5 хвилин вам треба показати слово або поняття, складене фігурою з кожним учасником. Кожні учасники мають бути задіяними. У першій команді були Яна, Амалія та Ксюша. Учасникам за обмежений період часу необхідно було придумати 5 слів, вибрати, як би вони їх показали на сцені, задіюючи кожного учасника команди. І це був головний критерій. Також одним із головних критерій оцінювання цього конкурсу стала креативність постановки. Вони настільки круто показали ліфт, що нам з Вікою навіть не довелося довго думати. Дві людини стоять, сходяться, розходяться. Ти заходиш, ти їдеш вниз. Друге слово, що це може бути? Я не знаю. Так, це якесь вогнище. Типу. Ну ви в курсі, що ми не бачимо вас зверху, ні? Чекай. Басейн. Yeah. Ніби здається, просте слово басейн, але також до нього треба додуматись. Це дочвятно було чорт. Слово басейн нас просто з Вікою здивувало, ми були захоплені. Третє слово. Мені подобається їхня конструкція. Вода, ковбой, машина. Машина, окей, автомобіль. Дуже круто реально показала, тобто водія, там, ну, весь цей об'єм, те, що пасажири, вони їдуть. Четверте слово. Ну вони щось стали, ноги попіднімали, руки попіднімали, щось там якісь кружочки, я дивлюся на це. Чого? Якісь окуляри, я не знаю. Серйозно? Окуляри – це взагалі треш, але це класний треш, тобто окуляри, камон! Вони показали не лише об'єкт, не лише його форму, а і взаємодію з ним. Головна повада чи що? Це було прикольно, ми з Вікою просто зацінили цю постановку. А як ви до цього не думались? Просто! У другому командному конкурсі наші учасники повинні були за допомогою учасників першого сезону показати на сцені 5 слів. Чим більш креативною буде ваша постановка, чим більше задіяно ваших буде учасників, тим краще для вас, і ми це все будемо враховувати, оголошуючи результати цього командного конкурсу. А вам я бажаю успіхів та натхнення. Настя Корольова, Настя Марусик, Саша і Аліса об'єдналися разом з учасниками першого сезону в нову команду. Деякі учасники вони були активні, а деякі учасники просто підлаштовувалися під іншу думку, навіть не пропонували ідеї, або пропонували дуже мало. До Саші було дуже багато претензій зі сторони інших учасників, тому що Саша хотіла бути лідером. Вона не давала нікому сказати слова, пропонувала лише свої ідеї, нікого не слухала. В нашій команді більш-менш всі брали хоча б якусь, але маленьку участь. Я хотіла щось пропонувати, хотіла щось зробити, а вона мені не давала ні слова, тому що вона постійно говорила, тараторила, не дала взагалі нічого сказати. Звичайно, що це круто, коли ти береш на себе відповідальність, але не круто, коли ти не чуєш учасників своєї ж команди. Гардероб? Коридор. Роздягалка. Вони досить довго показували, налаштовувалися, вони не розуміли, що вони показують, тому що вони банально навіть не потренувалися. Вони сказали, ай ти будеш стояти, ай ти будеш лежати, ай ти будеш щось робити. І загальної картини, що це має бути, у них не було. Саша манекен. Може переодягалка в магазині? Кімната для переодягання в магазині. Слово «магазин», по-перше, це не об'єкт, і вони його показували надзвичайно абстрактно, але все ж таки ми його вгадали. Настя чайник. Музей. Фешн-показ. Ми з Вікою кажемо фешн-показ, модельне шоу, подіум. Це було все, що завгодно, але не кастинг. Критики, фешн-шоу, я не знаю, Вікторія Сікрет чи що? Фешн-шоу?
Да? Да. Вони зробили вигляд, мовляв, типу, ай, це слово було, давайте далі. На жаль, ми не можемо зарахувати це слово, тому що воно не прозвучало з наших уст. Ми про кастинг нічого не сказали. Проблема другої команди в тому, що вони не могли домовитися. Чиїсь амбіції перемогли, і, власне, такий результат ми і побачили зі сцени. У вас 3 хвилини 30 секунд. Урок. Парта, урок, заняття, школа, учні. Так, да, школа. Ну, нормально, зрозуміло, зараховуємо. Четверте слово. Тролейбус ми надзвичайно швидко вгадали, оскільки це легко, так у мене було. Маршрутка. Маршрутка, автобус, тролейбус. Маршрут. Те, що вони показали нам зі сцени, було далеким від ідеалу. А телеведучі, телестудія. Телебачення. Телебачення. Ми оцінювали креативність, неординарність та взагалі командність. Проблема їхня в незгуртованості, проблема в тому, що вони вибрали завідомо якісь невиграшні слова, які нас не здивували з віку абсолютно ніяк. Ну, як мене можна здивувати словом телебачення? Я думаю, що абсолютно це неможливо. Реально було видно різницю, де команда, а де просто кожен сам за себе і роблять вигляд команди. Ми не хотіли, щоб учасники просто стояли на сцені, а ми мали вгадувати, що вони показують. Вони мали об'єднуватись. Треба було лягти на сцену, вони мали лягти на сцену. Ідеї були досить поверхневими. Ми не побачили якихось геніальних слів, геніальних постановок. -5 я би поставила Насті Корольовій, тому що нам... Я так і знала. Замість того, щоб підібрати гарні слова, цікаву постановку, вони витратили багато часу на те, щоб сперечатися. Та дай нормально. Тож дай нормально зачесати. -5 я би поклала Насті Марусик, тому що в неї не було ідей. А -5 я кладу Саші. -5 я поставлю Саші. В нашій команді придумували ідеї всі, але найменшу участь не брала Настя Корольова. Перша команда діяла дуже згуртовано, креативно, і те, що вони нам показали зі сцени, це просто еталон того, що ми хотіли побачити саме у цьому конкурсі. +5 я ставлю Яні, тому що, мені здається, в нашій команді вона була найактивнішою. І це не було просто, а ти тут постій збоку, ти будеш там, я не знаю, ким. Ні, кожен брав участь. +5 я поставлю Алі, бо вона там дуже багато що придумала, вона лягала, ідеї якісь підказували, як ми будемо там вставати. Вони проговорювали всі-всі моменти і таким чином дійшли до ідеалу. Я даю +5 балів Ксюші. Власне, вони і були переможцями у цьому етапі конкурсу. Це проект «Респект». Та ми оголошуємо результати 5-го епізоду. Дівчата, привіт. Привіт. Сьогодні 5-й епізод проект «Респект». Це є результати. І ми перейдемо одразу до того, які бали ви заслужили у цьому епізоді. Аліса, тебе, на жаль, на індивідуальному конкурсі не було, ти захворіла, тому жодних балів сьогодні ти за нього не отримаєш від нас з Вікою. Настя, від мене 4, я бачила, що ти старалась, але трішечки енергії не хватило. Мені також не вистачало трошечки закінченості рухів, але що я можу говорити, як людина, яка не танцює в принципі, тому я ставлю тобі 5. В цьому епізоді було 2 командні конкурси, і за перший конкурс тобі поставили твої колеги 4. А за другий – 1. У першому конкурсі ваша команда виграла відповідно такий результат і в другому програла. 1 – це не найгірший результат, тому що могло бути -5. Тому загалом за командний конкурс у тебе сьогодні 5 балів. І разом з оцінками за індивідуальний конкурс в тебе сьогодні 14 балів. Отже, Настя, загалом за всі 5 епізодів в тебе 28 балів і цих балів не вистачає для того, щоб пройти у фінал. Ми дякуємо тобі за участь, і такий результат твій також дуже залежав від того, що на 2 конкурсах тебе, на жаль, не було, і у 2 командних конкурсах на початку проекту ти отримала -5 балів, тому такі низькі бали. Звичайно, що могло бути краще, але вже як є. Насправді, я дуже рада, що я отримала такий досвід на цьому проєкті, тому що я не сиділа вдома, я хоч чимось займалася. Мій найулюбленіший конкурс був з тваринами, тому що я дуже люблю тварин, і мені було якби в кайф працювати з тваринами. Аліса, загалом у тебе за цей епізод -4 бали. За перший командний конкурс твої колеги поставили тобі -5, а за другий командний конкурс ваша команда знову програла, і ти отримала 1. Це є результати голосування твоїх колег. А загалом за 5 епізодів – 37.
37 балів – це є половина з тих балів, необхідних для того, щоб пройти у фінал. Дякую за все, що ви зробили на цьому проєкті. І навіть сьогодні я не засмучуюсь, тому що я розумію, що мені все рівно не хватило б тих балів для того, щоб пройти вперед. І їх дали іншому. Мені дуже було цікаво на цьому проєкті. Тут я пережила більшість своїх емоцій, і страх, і турботу, і було весело, і сумно. Я дуже вдячна вам. Амалія та Яна, вітаю вас у передостанньому епізоді проєкту «Респект», і сьогодні ви почуєте свої бали. Власне, індивідуальний конкурс, і ми з Вікою були одностайними у питанні балів. Ми ще на тренуванні побачили, як ви стараєтеся, і ваш танцювальний досвід і досвід участі в різноманітних конкурсах вам сьогодні дуже і дуже допоміг, тому що ми з Вікою поставили вам по 5 балів. Уже по десятці ви маєте. Амалія, на першому командному конкурсі твоя команда програла і залишила тобі один бал. На другому командному конкурсі твоя команда виграла і поставила тобі п'ятірку. І сюрприз-сюрприз, Яна і Амалія були в різних командах і, відповідно, результати дзеркальні. За перший командний конкурс у Яни плюс 5, а за другий – один бал. Ці бали виставляли ваші колеги, учасники ваших команд. Власне, такі результати. Тобто, сьогодні ми можемо сказати, що і в тебе, Яна, 16 балів за епізод, і в тебе, Амалія, 16 балів за епізод. Амалія, в тебе був під час проєкту екстра бонус, тобто плюс 10 балів, і вони дуже і дуже вплинули на результат загальний. Тому що, якщо би їх не було, ти би сьогодні не змогла розраховувати на щось. Тому що у нас є планка 70 балів. 70 балів, на жаль, не всі з вас змогли набрати. Сьогодні хотілося б, щоб ви звідси пішли з думкою про те, що я можу, я хочу, я досягну. Колись. Ну, а власне, чому колись? Сьогодні ти отримуєш цей золотий квиток у фінал. Ти набрала за 5 епізодів 73 бали. З чим я тебе і вітаю. Дякую. Яна, протягом проєкту ти старалася, ти прагнула, ти йшла до своєї цілі. Але чи могло би це все зірватися на кінці? І як ти думаєш, могли би ми поставити двох учасниць, двох фіналісток в одну групу? Не знаю. Ну, я тобі хочу сказати те, що не завжди в житті стається так, як ми цього хочемо. І минулий сезон це довів. Тому що були люди, які впродовж цього проєкту вважали, що вони виграють. І вони були в цьому настільки переконаними, що ось на п'ятому епізоді, коли ми оголошували результати, вони просто були шоковані тим, що їм не вистачило буквально декількох балів. І ця ситуація в цьому році могла повторитися. Але ні. 72 бали тобі і, власне, цей золотий квиток фінал. Дівчата, ваша реакція? Ура! Ми рахували, ну так, і ми думали, що ми не пройдемо, тому що ми або погано рахували, або ми трошки були невпевнені у своїх силах. Але ми дуже раді, що сьогодні вийшло ось так. Ми думаємо, що пройде Ксюша і Саша, бо вони останні, та всі деколи останні, то всі да щось здають. Настя і Аліна, вітаю вас у передфінальному епізоді, і я сподіваюся, що сьогодні ми підведемо таку риску під всіма вашими здобутками. Настя, тебе, на жаль, не було на індивідуальному конкурсі, і ми не змогли побачити твої танцювальні здібності, на жаль, сьогодні по нулях. Аліна, я не можу навіть і близько зробити того, що показала ти на конкурсі. Відповідно, ніякого не маю морального права ставити тобі 4. Я ставлю тобі 5. І це заслужено, я вважаю. Я тобі поставила 4.
але це ні в якому разі не поганий результат. 4 тільки тому, що 1 бал, щоб ти відкрилася світові і показала свої справжні емоції, була відкрита до нових знайомств і до будь-чого. Тебе не було на 2 командних конкурсах, і твої бали могли б бути кращими, якби ти була присутня на них. На жаль, 0 балів за 2 командних конкурси. Настя, в першому командному конкурсі команда ваша перемогла, і твій голос став вирішальним, тому плюс 5 балів ідуть тобі за цей командний конкурс. Другий командний конкурс ваша команда програла, і відповідно 1 бал маєш, ну могло б бути гірше. 6 балів ти маєш за цей епізод. Аліна має 9 балів за цей епізод. Настя, загалом за проект за 5 епізодів в тебе 51 бал. Аліна, в тебе 47 балів. І це є твій результат за 5 епізодів. Звичайно, що проста арифметика каже, 70 балів ми не досягли, тому ти не можеш розраховувати на участь у фіналі в якості фіналістки. Але що я тобі хочу сказати? Якщо на перших епізодах ми бачили тебе одну, то зараз перед нами стоїть, як на мене, зовсім інша людина. І ці зміни в позитивну, хорошу сторону. Тому я тобі бажаю іти своїм шляхом, розвиватися, пам'ятати про те, що ми самі собі ставимо обмеження і рамки. Якщо ти їх відкинеш, ти можеш бути ким завгодно, ти можеш робити все, що завгодно, і ти можеш досягнути все, що завгодно. Так само і Настя. Ти дуже впевнена, ти дуже гарно виглядаєш, в тебе все є для того, щоб бути переможцем по життю. І, власне, цього я вам і бажаю обом. Я не надіялася, що я буду фіналісткою, адже я багато пропустила і мені не вистачало балів до 70, тому я рада, що в мене є ці 47 балів, і мені було приємно, що я брала участь в цьому проєкті. В будь-якому випадку я дякую цьому проєкту за досвід, тому що він мене навчив багато чому іншого, відкрив мої нові таланти, і в жодному випадку я не ображена ні на кого, ні за які оцінки і так далі, тому що все це лише оцінки. Саша, ти танцювала, ти показувала свій талант, і я твою роботу на танцювальному майданчику оцінив на 5 балів. Віка поставила 4, і Віка пояснила свою мотивацію тим, що просто були кращі учасники, які були кращі під час виступу, запам'ятали більше рухів, вони були більш чіткішими, тому в тебе 9 балів загалом за індивідуальний конкурс. Ксюша, на рахунок тебе у нас з Пашою була спільна думка, і від нас по п'ятірці. Ксюша, тобі пощастило бути в тих двох командах, які у двох командних конкурсах були лідерами. 4 бали за перший командний конкурс і 5 балів за другий командний конкурс. Саш, твоя команда в двох конкурсах програла. І за перший конкурс тобі дали 1 бал, а за другий – мінус 5. Так проголосували учасники твоїх команд. Нічого зробити не можемо. І, відповідно, за цей епізод в тебе 5 балів. Ксюша, впродовж всіх 5 епізодів в тебе постійно були хороші оцінки. Але, на жаль, цього недостатньо. Тому що сьогодні в тебе 68 балів. Це не є та сума балів, яка дозволяє тобі рухатися далі разом з фіналістками. І нам дуже прикро це говорити. От я зараз шукаю слова, які би могли тебе втішити, але я розумію, що ти йшла до цього. І ти в кожному епізоді нам доказувала, що ти можеш. І ми подумали, а чому це, власне, екстрабонус не в тебе в руках сьогодні? Екстрабонус тобі. Дякую. Реально, ми з Пашою спостерігали твоє старання, твоє прагнення до мети. І, як завжди, то люди, які прагнуть, вони досягають. Хотілося б ще наголосити, що за перший епізод ми не давали екстрабонусу, але саме ти була однією з тих, в кого були найбільш вдалі фотографії. Креативні, красиві, технічно правильні. І тому ми можемо сказати, що цей екстрабонус не лише за перший епізод і не лише за сьогодні, да? Він за весь проект, тому що ми вважаємо, що ти його повністю заслужила. І що означає ось ця ситуація? А я не порахувала правильно. 68 балів
І екстра-бонус – 10 балів, 78 балів – ти у фіналі. Дякую, я просто неправильно порахувала спочатку. Я надзвичайно цим вражена і здивована, тому що я хвилювалася, що мені все ж не вистачить цих балів. І я не знаю, я просто дуже щаслива, що всі мої старання не були просто так. Я просто вам надзвичайно вдячна, тому що, я не знаю, за цей проєкт я навчилась надзвичайно багато чому і дуже багато емоцій, і насправді це це не можна просто оцінити так цей час і всі ці емоції. Саш, протягом всього проєкту ти старалася, ви бачили твоє старання, як ти старалася, ти прагнула, ти хотіла. І чи не це найголовніше? Я недавно для себе зробив такий висновок, що нічого в житті не трапляється просто так. І я згадую деякі моменти свого життя, коли я дуже розчаровувався, коли в мене не виходило. І я просто думав, ну чому так сталося? Ну невже я не заслужив на те, щоб отримати те, що я хочу? І потім, через роки, я зрозумів, що все сталося так, як і мало статися. І твій результат, 61 бал, це не є 70. Але ти можеш бути фіналісткою, тому що нам потрібно 4 учасника в фіналі. Дякую. В мене мурашки. Я вже тут плакати хотіла говорити. Ти гідна бути в фіналі. І я хочу сказати те, що зараз у фіналі всі бали повністю анулюються. Уже жодних поблажок не буде. Ви будете змагатися, і ми будемо оцінювати за конкретними результатами, які не є суб'єктивними, які є об'єктивними. Це є час, це є швидкість і так далі. Тому цей шанс, цей аванс ми сьогодні даємо тобі. Чесно, я була в шоці, тому що я знала, що мені дали учасники команди мінус 5. Я вже трішки засмутилася, я вже навіть не думала, що в мене є шанси. І навіть перед зйомками я вже зрозуміла, що я не можу бути в фіналі, але цей аванс, я постараюсь ним скористатися на всі 100, щоб не підвести, щоб показати, що я теж гідна бути в фіналі, попри мої не дуже високі бали, як для фіналу. Такими були результати 5-го епізоду. А ми з вами побачимось рівно за місяць.